Тричі за два дні житловий будинок на Сахарова не припиняють лжемінувати. У четвер до поліції знову надійшло повідомлення про те, що у будівлі міститься вибухівка. Правоохоронці евакуювали понад 100 жителів, обстежили будинок і прилеглу територію, але загрози безпеці людей знову не виявили. Нагадаємо, що у середу будинок на Сахарова лжемінували двічі. Перше повідомлення до поліції надійшло в день, наступне про мінування того ж будинку надійшло після 23-ї години. Невідомого жартівника зараз розшукує поліція. Вже розпочато кримінальне провадження за фактом неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян.